Мої вітання, шановне панство. Поки їду, маю можливість розповісти про ті проблеми, з якими стикаються громадяни України, перебуваючи на території Польщі і маючи справу з документами. Ну, я розказую на підставі досвіду тих людей, які до мене звернулися за консультацією. От сьогодні, наприклад, людина прочитала в мене на сайті текст про те, що якщо не можна записатися на подачу документів на карту побиту, то треба подати документи в бюро подавчому. І де те бюро подавче, людина щось вирішила, що воно на Таборовій 33. Не знаю чому. Мало того, це йому, скоріш за все, так він каже, йому підказала юрист при фірмі його роботодавця. Тобто, розумієте, да, юрист не в курсі, де бюро подавче, в яке треба скласти внесок на побит часовий для іноземця. Як відомо, внесок на побит часовий для іноземця складається до воєводи. В Мазовєцькому воєводстві це, ну, зрозуміло, що воєвода перебуває на плацу Банковому 3-5, а відділ справ іноземців перебуває на розташований на Маршалковській 3-5. І або туди, на плац Банковий, або на Маршалковську треба прийти з внеском. А людина чогось прийшла на Таборову, бо їй так сказав юрист, правник, як вона його називає. Ось такі правники. Ну і друга новина позитивна. Сьогодні громадянці України, польський консул у Києві видав візу робочу типу Д на підставі освячення дійсного до кінця, вірніше, до середини грудня. Тобто у людини були підстави для видачі візи тільки до середини грудня. До середини грудня, тобто це замало днів для того, щоб була віза типу Д. А отже, навіть на шенгенську візу, а шенгенську візу таку коротку не видають, ну, одним словом, не було підстав для видачі національної візи типу Д. Але консул увійшов в ситуацію громадянки України, а ситуація така, що вона лишила, їй треба було терміново з медичних міркувань виїхати в Україну, і вона змушена була виїхати, кинути роботу, виїхати в Україну. Вибачте, треба було виїхати на дорогу, то я... Так от, людина мусила виїхати в Україну, і для того, щоб в'їхати, то в неї вже не було цього, не було освячення, а зізволення на працю типу А затримувалося, хоча подано місяця 3-4 тому, але це в Гданську. Гданськ – це взагалі зоопарк у питанні легалізації перебування. Консул увійшов в ситуацію і видав людині візу типу Д на 91 день. Тобто на один день більше, ніж вже, ну, якби на 90, то це була б шенгенська віза. А на 91 день то вийшла робоча національна віза типу Д. Вона надала свій ЗУС, бо вона там вже працює місяців зо 3-4. Надала умову з роботодавцем. Надала інформацію про те, що для неї складений внесок на побит часовий. І консул видав їй візу на 91 день. Тепер вона зможе в'їхати і
буде собі далі чекати на карту побиту вже на цьому, працюючи на території Польщі. Що ще? Ще сьогодні цікавий момент. Людина прийшла анульовувати свою карту побиту. Бо, на її думку, якщо карту побиту не анулювати, то візу не дадуть. Людина на території Польщі і хоче отримати візу в Україні для того, щоб працювати у Польщі. Як ти вже на території Польщі, нахрін тобі віза, питається. Ну, попробуй людям щось втовкмачити. Нема шансів. Карта у нього закінчується у січні. Я кажу, у тебе... ти ще не знайшов роботодавця, питаю. Він каже, не знайшов. Ну дивись, наприклад, ти знайдеш роботодавця сьогодні, то роботодавець, якщо це у Варшаві, подасть внесок на освячення. Освячення тобі зроблять не раніше, ніж через 2 тижні такий термін у Варшаві. І тобі доведеться, ну, ти поїдеш в Україну для того, щоб зробити візу, подасиш документи, ну, заплатиш за послуги візового центру, через деякий час тобі прийде дата подачі, і це буде десь в січні, а в тебе карта в січні закінчується, навіщо тобі її анульовувати? Ну, але він був наполегливий, він стояв у черзі. Ще люди дивно себе, ну, дивну історію розказують, значить, про те, що довго чекають на карту побиту. В травні здав відбитки і до цього часу чекаю. Ну, на жаль, адміністративний кодекс у цьому питанні для відділу справ іноземців документ абстрактний. Вони його не дотримуються, хоча відповідно до адміністративного кодексу ці справи треба вирішувати впродовж місяця, а якщо дуже складна, то впродовж 2 місяців, то у відділі справ іноземців це розглядається рік. На жаль, з цим нічого... Ну, не треба просто з цим змиритися і враховувати цей момент, що ти рік чекаєш того, що мав би чекати місяць. І, відповідно, стежити за тим, щоб документи були актуальними через рік. Ну, крім того, доносити регулярно документи, які вже не актуальні, а люди подають внесок і думають, що це вони подали, і все, і таким чином вони вже всі справи зробили. А подача внеску на побут часовий – це 5% тої роботи, яку треба зробити, щоб отримати дозвіл на тимчасове перебування. Ще одна новина. Напередодні відбувся екзамен з польської мови. Все польський екзамен. Як відомо, якщо ти не знаєш польської мови, то ти польського паспорта або польської карти довготермінового резидента, якщо ти іноземець, не отримаєш. Ну, тому що поляки себе поважають і вони вважають, що якщо людина вже приїхала в Польщу, тут польська мова є мовою країни, то людина мусить знати польську мову. Це мінімальна така, мінімальний вислів поваги до країни перебування. І це мусить бути. Причому це затверджується на державному рівні. Людина здає іспит і їй кажуть, знає вона польську мову чи ні. Причому екзамен на рівні B1, ну це примітивні такі дані, ну, тобто можна його здати, якщо ти живеш у Польщі хоча б рік, то ти вже фактично є готовий до цього екзамену, ну може чуть-чуть там трошки підготуватися додатково на підставі тих підказок, які вони дають, і все. Так от, в мене вчора двоє
клієнтів здавали. Один, здається, на громадянство, другий на довготермінового резидента. Подивимося, які в них будуть результати. З нетерпінням чекаю. А сьогодні в 18 годині я знову буду пробувати записати людину на громадян, на здачу внеску на громадянство. А ми почали з ним процес ще минулого року. Тобто, минулого року ми записувались на екзамен, людина екзамен здала, і тепер наступний етап – подача внеску. А ще треба було зробити місцеві документи про народження, тобто здаєш українські документи до польського уженду стану цивільного, і тобі через місяць, може через два, роблять польський документ про народження. І от з цим польським документом про народження вже можна, ну і з сертифікатом про знання польської мови, можна здавати документи на громадянство. Це такі там є браки формальні. Все, що я міг, все, що згадав, про що треба було сказати, я розказав. Якщо виникають запитання, то ви можете їх поставити у коментарях під цим відео, а краще в приваті Фейсбука. Пишете в приват, я вам відповідаю. Або ж на Viber 730-150-901, код Польщі плюс 48. Я консультую безоплатно, але не тому, що я такий добрий. Просто я вважаю, що це такий спосіб реклами. Ти консультуєш, ти таким чином демонструєш, що ти щось у цій сфері знаєш. І тоді, коли людині потрібна якась допомога, а вона вважає, що сама вона не впорається, то така людина звертається до мене, я роблю все за неї. З задоволенням на вас зароблю. Водночас, як ви зайдете на мій сайт, то ви прочитаєте підказки, які дадуть вам можливість обійтись без мене. А, ще дуже важливий момент. Звертатися треба будь-якою мовою, крім російської. Або ж, якщо ви хочете російською, то це просто буде не безплатно. Бо, ну, ви розумієте, чого громадянин України робить знижки для усіх, крім росіян. Сподіваюсь, розумієте.